9, 10, 11, 12. Саме так. Ефективний прийом для успішного репродуктивного виступу. Склянка води пришвидшує роботу мозку на 14%, а будь-яка фізична активність, зокрема присідання, знімають мандраж м'язів. Вітаю! Я беру участь у конкурсному відборі спікерів на першу всеукраїнську конференцію у форматі TED «Модератори освітніх змін». Вам цікаво, що таке формула продуктивності суперпедагога? Понад 200 коментарів асоціацій до мого допису на слово «мета» у найчисельнішій освітянській спільноті «Умій вчити» в українському сегменті Facebook. Найрізноманітніші відповіді свідчать про те, що ви вмієте мріяти, що у вас є почуття гумору, що ви вмієте логічно, конструктивно мислити, ви вмієте ставити мету і досягати її. Та ви ж мене знаєте. Я вмію знаходити найкориснішу і найкреативнішу інформацію для педагогів, для освітян. Зокрема, такий термін «Ferrotin» або «Ekhaing». Урок. Я вчитель. Віталій – учень. Дітки, що це таке? Це книжка. Правильно, Віталій, книжка. А які кольори на обкладинці? Білий, чорний і бірюзовий. Правильно, Віталій, ти молодець. Білий, чорний і бірюзовий. А хто автор цієї книжки? Орест Зуб. Так, Орест Зуб. Знайомо? Дратує? Часу на уроці забирає вдвічі більше. Як позбутися? Що робити? Як варіант. Та я знаю більш продуктивні і дієвіші методи і прийоми. І я підготувала безліч родзинок і лайфхаків для суперпедагогів України. Голосуйте за мене. Буде драйвово. До зустрічі!